Міжнародна акція «Запали свічку пам'яті» дісталася Чехії. Марафон, в рамках якого щодня у різних куточках світу українці згадують жертв геноциду, стартував ще 1 вересня у Києві. У двох найбільших чеських містах – Празі та Брно – запалили свічки та зачитали імена дітей, які померли та не народилися внаслідок найстрашнішого злочину ХХ століття. На акції у Празі побувала наша знімальна група. На центральній площі чеської столиці збираються представники української громади та небайдужі містяни. Міжнародна акція присвячена пам'яті дітей, які померли або не народилися через Голодомор. Серце кров'ю обливається. Вони штучно знищували націю і не давали, щоб діти, всі сім'ї, український народ, щоб вижив. Просто йде тотальне знищення. Йшло ще в ті роки, і зараз йде тотальне знищення української нації. І мороз йде по шкірі, коли дивишся на це все. Із мільйонних списків жертв на акції у Празі зачитали імена 85 дітей з Дніпропетровщини. Синицький Ян – 2 роки, Білявська Лідія – 7 років, Пашковський Григорій – 8 років. Потім запалили лампадки, а пам'ять про загиблих вшанували хвилиною мовчання. Протягом кількох століть Росія вже вела проти України гібридну війну. Взагалі ми зараз говоримо про гібридну війну, але вона велася давно проти України. І розстріли нашої інтелігенції, і колективізація, і репресії, і Голодомор – це все була гібридна війна, тільки трошки в іншій формі, ніж сьогодні. Мета акції – аби якнайбільше людей в світі дізнались про геноцид, який влаштував уряд СРСР, щоб винищити етнічних українців. Інформаційні брошури, в яких кількома мовами йдеться про ці події, поширюватимуть в навчальних закладах. Це одна з серії таких брошур різними мовами, які вийшли українською, англійською, французькою, іспанськими мовами. І, власне, покликані нести правду про геноцид українців 32-33 років на цілий світ. Акція «Запалимо свічку пам'яті» стартувала 1 вересня у Києві за 85 днів до річниці Голодомору. Відтоді щодня у 85 куточках світу українці вшановують пам'ять мільйонів людей, які померли внаслідок найтяжчого злочину радянського режиму. Завершиться акція 24 листопада, у День пам'яті жертв Голодомору. Софія Абляєва, Заман, АТР, Прага, Чеська Республіка.